і практика професійної мовної комунікації – надактуальна дисципліна. Вона допомагає формувати комунікативні компетентності майбутнього лікаря, знайомитись з сучасними теоретичними підходами до феномену комунікації, з моделями ефективної лікарської комунікації у медицині, з основними формами комунікативної поведінки медика. Теорія та практика професійної мовної комунікації – правильний вибір, адже комунікативний процес – це основа спілкування, зокрема лікаря та пацієнта. Вибирайте необхідну та надважливу дисципліну – теорія і практика професійної мовної комунікації. Після вивчення курсу я особисто познайомилась з формами, видами та функціями професійної мовної комунікації, з невербальними і вербальними мовними впливами, з теорією формування іміджу в процесі комунікації, набула навичок ефективної комунікативної взаємодії майбутнього лікаря, навчилась долати комунікативні бар'єри, опанувала техніку професійної лікарської комунікації. Теорія та практика професійної мовної комунікації – це вибір майбутнього лікаря.